Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Я прийшла саме через жертву Михайла Жизневського і ще білорусів, які загинули в російсько-українській війні і воювали за нашу країну. Я таким чином вирішила підтримати. Я розумію, наскільки складно продовжувати мирний протест, коли тебе б'ють, коли тебе хочуть вбити. І мені здається, що такі речі, тим більше з України, тому що ми, як ніхто, розуміємо, каково це, дуже-дуже важливі. Ми в столиці живемо, ніби на дві сім'ї, ми живемо одночасово. Нас, як країну, култихає вже давно. А в Білорусі вроді було тихо, спокійно. Нам все время батька. А окається, крім хліба, а хочеться ще свободи. І ним накипіло. Я хочу висловити таку свою надію, що в них все вийде. Україна їх підтримує. Живе Білорусь!